А далі корисні поради про те, як можна дістати компенсацію, якщо ви скалічилися через лід. У Львові жінка відсудила 18 тисяч гривень за те, що минулої зими впала на ожеледиці і зламала руку. В суді вона довела, що через недоглянутість прибудинкової ділянки опинилася у гіпсі. Це, звичайно, рідкісний випадок, але буває. Юля Пенчук продовжить. Студія виходила з під'їздів, і студія впала. Пані Наталя показує місце, де торік узимку впала на слизькому тротуарі. Розповідає, близько 8 ранку вийшла з дому на роботу та ступила лише крок, як послизнулась та зламала у двох місцях руку і розірвала сухожилля. Це і дуже важкий в мене перелом. Це не є просто перелом, який заживає за місяць. Я 4 місяці була на лікарняному. Це гіпс, ти повністю замотана в гіпсі, як черепашка, що в мене рука не рухалася. Вона в мене була, атрофована. Рука була атрофована, тобто я в неї взагалі не володіла. Відповідно, в той час в мене почалася депресія. Біль у кінцівці пані Наталя відчуває дотепер, тож змушена пити знеболювальне та їздити на дорогу реабілітацію. Каже, спочатку і не думала шукати винних та вимагати відшкодування за травму. Та коли рахунки за лікування перевалили за 10 тисяч гривень, жінці урвався терпець. Спершу з'ясувала, що прибудинкова територія її житла належить Львівському художньому училищу. На нього й написала заяву до суду. А ще зібрала свідчення очевидців, медичні довідки, які підтверджують її травму, та чеки на лікування. Звернулася навіть до синоптиків, які повідомили, що про ожеледицю було відомо напередодні. Моя ціль була просто показати, що Віра вмирає останньою. У мене є довідка з гідрометцентру, і в той час всі... СББ, всі ті контори, як назвати їх правильно, вони були повідомлені про те, що буде страшна ожеледиця. Вони мали час підготуватися. Знаю, що інші будинки, тому що я питалася в знайомих, то вони були готові до тої ожеледиці. Сусіди рішення жінки підтримали, бо взимку тут завжди ковзанка. Не посипаю, тому що прибиральниця доїжджає, вона приїжджає пізно. Прибиральниця є, але вона пізно приїжджає. А коли люди йдуть на роботу, вона ще не посипана. В художньому училищі визнають, що будинок, де мешкає пані Наталя, на їхньому балансі, і стежити за спорудою та прилеглою територією – їхній клопіт. Та переконані, що жінка впала просто через необережність. Ми можемо і на рівному йти послизнутися. І не потрібно для цього льоду. І те, що апелювала тими фактами і подіями позивачка, відповідно, воно, я вважаю, що воно не є ні достовірно, ні недоказано остаточно. Та Феміда стала таки на бік пані Наталі. Суд, вислухавши пояснення учасників процесу, свідків, дослідивши матеріали справи, прийшов до висновків, що позов підлягає частковому задоволенню і стягнув на користь позивача 8 тисяч майнової шкоди, це витрати на лікування, і 10 тисяч моральної шкоди, які позивач зазнала в зв'язку з стражданнями і фізичним болем. У суді кажуть, ця справа хоч і рідкісна для України, та не унікальна. Торік вже була подібна історія і теж виграв позивач. А художнє училище з вироком не згодне і вже готує апеляцію. Та пані Наталя каже, не відступить, доки не отримає свого відшкодування. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. Юристи теж радять, якщо ви травмувалися через неприбраний тротуар, не вагайтеся, звертайтеся до суду. Отримати компенсацію за лікування насправді легше, ніж більшість українців вважає. Важливо, якщо ушкодження тяжке, як то перелам ноги чи руки, викликайте швидку. Медики зафіксують причину травмування із зазначенням вулиці, де це сталося. Потім документи слід забрати із лікарні і зберігати всі чеки на медикаменти, які довелося купити. Також важливо правильно визначити, хто відповідальний за ту ділянку дороги чи тротуару, де ви травмувалися. Якраз через цю деталь судді зазвичай відхиляють більшість таких позовів. Це коли невірно сформульовано саме позов, невірно визначено повноваження тієї або іншої організації, яка відповідає за прибирання вулиць. Це треба визначати, хто саме в цьому місці відповідає. Тобто у вас може бути декілька відповідачів. Це безпосередньо ця організація, яка відповідає саме ось цьому в місці за прибирання вулиць, та організація, якій вона підпорядковується. А ще юристи радять знаходити братів по нещастю, людей, які травмувалися на тій самій вулиці, і подавати колективний позов до суду. Зрештою, тоді дешевше обійдуться послуги фахового адвоката. Він допоможе скласти позов коректно. Морока варта того, бо окрім відшкодування коштів за лікування, можна вимагати ще й моральної компенсації.